Вчорашній день праздника великомученика Димитрія Солунського, а ми праздники празднуємо по юліанському, нашому календарю, церковному. Ми споминали подвиг мученика Димитрія Солунського, юношу, у якого була кар'єра стати не тільки главою града, но і, можливо, в будущем чуть не правителем і всієї імперії. Талановитий, красивий, розумний, представительний. Но він не взирає на те, що кар'єра муся світила велика. Він і збирає другий путь. Коли його назначили градоправителем, він об'явив себе християнином, бо раніше був тайним. За те, що він себе об'явив християнином, він себе привлек на убієння від тогдашніх властей, які гонили Церкву Христову. Но він попросив свого помічника Лупа бистренько роздати своє імення бідним, а сам готовився до мучення і прийняв мученицьку кончину за віру Христову. Но в самий момент сам імператор не спішив убивати Димитрія, а хотів, зібрав християн солунських і сміявся з ними. Зробили помост, на котрому вийшов такий германець Лій, такий дикар, звір великий, вище 2 метри. І імператор по одного християнина виводив на тот помост сразитися. І Лій хапав християн, кидав із помоста, а під помостом стояли воїни із острими списами, і християни падали на списи і погибали. В виде такое издевательство юний Нестор, той Солунський, його ученик, пішов до Димитрія і розказав, як сміється імператор над християнами. Обично в історії много раз буває, що правителі, котрих вибирає народ за правителя, сміється потім над собственним народом, як Ісей Максиміан. Но що робить Нестор? Будучи юним, невисокого роста, не особо сильним фізично, вдруг простирає руки к Димитрію і каже: «Димитріє, благослови мені зразитися з тим звірем». Димитрій, видя віру Нестора, благословляє. Виходить Нестор к Максиміану і говорить: «Я хочу сразитися з твоїм звірем». Максиміан подивився на невеликого ростом юношу, пошкодував його, але коли вчув, що він християнин, а правителі, сатаністи і безбожники, коли чують слово «християнин», нараз їх у сатанінську дрож вкидає. І Максиміан стрясло ним: «Давайте його на помост». Надіявся Максиміан, що невеличкий ростом Нестор буде скинутий точно так, як і остальні. Коли вийшов Нестор на помост, перекрестився і сказав: «Боже Димитрієв, поможи мені!» І коли підійшов до Лія, і особливо Божою силою схватив і скинув звіря з помоста, і звір, падає, не вспіли воїни отхватити списи, упав на списи, захаричав і погиб. Весь народ воскликнув: «Великий Бог Димитрія, Бог Христов Ісус!» І многі согласилися прийняти віру і сміло йшли на страдання за Христа. Так в історію після Димитрія Солунського вийшов в історію і Нестор Солунський, котрий погиб за віру Христову, бо Максиміан, коли узнав, що Димитрій благословив Нестора, обох поразив. Так ми маємо тепер і наші воїни всі образ, на кого подержати. Воїни мають бути вірні, предані, добре підготовлені, но
ніколи не боятися ні ворога, ні недругів. Боятися треба утратити віру в Бога. Бо воїн із вірою Бога Димитрієвого получив силу. Воїни безбожні, деколи безпомочні, а в основному і предателі воїни, деколи якраз безбожники, не християни. І ми нині кажемо, який великий Бог, котрий нас нині держить у вірі, і тут на землі ми діти Божі, котрі возростають плодовито і з чистим серцем, і з ясним лицем. А у вічності віримо, Бог Димитрієв і нас помилує, щоб і ми наслідували в'єдно з подлинними християнами, з настоящими мучениками Царство Божие. Амінь.